Сьогодні ми приготуємо фруктове морозиво на морожениці Берчер. Для цього нам потрібні такі інгредієнти: 300 грамів фруктів перемелених, 200 грамів сливок, 100 грамів молока, 100 грамів цукру і 1 пакетик ванільного порошку. Ну, ми замінили цукор на фруктозу, ми її взяли 50 грамів і взяли ванілін. І фрукти можуть бути будь-які. У нас в даному випадку це абрикоси, черешня і полуниця змішані у кількості 300 грамів. Ми все підготували завчасно. Це потрібно покласти у спеціальну ємність для морозива. Всі ці інгредієнти. Незалежно, ну, немає різниці, що за чим. Ємність з інгредієнтами вставляємо в мороженицю. І протягом години воно готується. Ось, і потім може ще цілу годину підтримувати в холодному вигляді це морозиво. Якщо його все не використати, можна ставити у морозилку. Тільки воно тоді буде більш таке твердіше. Ємність із морозивом важливо правильно ставити у мороженицю, щоб вона зайшла у такі пази. І для запуску потрібно натиснути кнопку Power і Start. Кнопочкою Timer ви можете скоротити час приготування морозива, можна виставити менший час. Нажимаючи кнопку Time, ми покроково з інтервалом 10 хвилин знижуємо час приготування морозива. З практики можна сказати, що найкращий результат досягається десь за 50-60 хвилин приготування. По закінченню приготування мороженця автоматично відключає перемішування, але компресор продовжує працювати і підтримувати морозиво в оптимальній для вживання температурі. Цю та інші мороженці ви можете придбати в компанії Food Service. По наступному відео ми покажемо, як, використовуючи домашнє морозиво, можна приготувати справжній молочний коктейль. Ось у нас такий результат вийшов, таке морозиво. Ось воно такої хорошої консистенції, не рідкої і не твердої, якраз такої ідеальної консистенції, як в ресторанах. Дуже смачне. Готове морозиво ви можете сервірувати в гарні красиві стаканчики і подавати на стіл.